6 операцій та майже півроку лікування та реабілітації. І знову в строю. Володимир Кияшко, дніпровський водій, був поранений у вересні 22-го. Тоді іскандери вщент знищили автотранспортне підприємство. Згоріли 52 автобуси, ще сотня була пошкоджена. Ворожа атака вбила 3 людей. Про той страшний день та чи важко було повертатися до роботи після пережитого, Володимир розповів журналістам відкритого. Про рокову ніч вересня минулого року Володимир вже розповідає спокійно, згадує, його врятували колеги. В кімнаті відпочинку відпочивав, і тут почала на мене падати криша, здання. Я не чув ні взриву, нічого, просто почало на мене все рушитися. Колеги, ті, що далі були, позвали мене, говорю, я тут, і вони кажуть, тут ось є двері не засипані, каже, іди, ми тобі поможемо вибратися. Попервах Володимир не розумів, що відбувається. Каже, єдина думка була – вибратися з-під завалів. Не відчував він і болю від отриманої травми. Чоловік гадав, це звичайний забій, але вердикт лікарів виявився набагато серйознішим. Перебитий кишечник був. Я думаю, мені просто везуть в больницю, там, зробити процедуру, там, зеленкою помажу, там, і відпустять додому. Лікування та реабілітація затягнулося на 5 місяців. За цей час Володимиру зробили 6 операцій. Зразу 3 операції, 4 мені зробили зразу, в течение, грубо говоря, місяця. Потім місяць я був вдома на реабілітації, поки кишечник заживе. І потім вже останні ці 2 операції встановлювали кишечник назад і ставили сітку на желудок, щоб не було грижі. До Крима Володимир повернувся через півроку після трагедії. Ділиться, отримані рани час від часу нагадують про себе. Іноді шрами дають у собі знати, тому що буваєш, їдеш, то буває в одному боку, наче кольне, в другому, то наче шрам. Буває, коли кашляєш, больно, кашляє таке відчуття, що внутрішності достають до середини до шкури, для чого там. Однак ні обстріли, ні отримані травми не стали на заваді Володимиру, і він повернувся до улюбленої справи. За кермом автобуса вже 10 років і весь цей час на одному маршруті – 73-му. Возить пасажирів від жилмасиву Тополя до залізничного вокзалу. Після одужання чоловік навіть не розглядав інші варіанти роботи. Мені подобається ця праця. Олександр Мірошничев, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».